Заміжня чемпіонка, власниця олімпійського золота, львівська фехтувальниця Яна Шемякіна одружилася. Обранцем найкращої спортсменки України 2012 року став колишній спортсмен, а тепер тренер з фехтування Олег Лопатенко. Визначна подія у житті чемпіонки відбулась у Києві. Одразу ж у реакції Яна запевнила, прізвище змінювати не буде, принаймні, допоки виступає на фехтувальній доріжці. Колектив нашого спорту також вітає олімпійську чемпіонку та бажає успіхів у сімейному житті та кар'єрі.